часом одним із об'єктів, на базі яких планують найближчим часом запроваджувати принципи державно-приватного партнерства, стала стівідорна компанія «Ольвія», донедавна спецпорт «Октябрьськ». Про це, зокрема, йшлося сьогодні під час візиту на Миколаївщину заступника міністра економічного розвитку і торгівлі України Михайла Титарчука. Донедавна порт здебільшого перевантажував військову техніку та зброю, але останніми роками ставав все більш універсальним і водночас був змушений радикально змінити організацію господарчої діяльності. Не буде зайвої і допомога держави. План розвитку порту увійшов до переліку пілотних проєктів, що буде підтриманий українським урядом. Міністерство економічного розвитку визначило 4 області як пілотні – це Одеська, Миколаївська, Херсонська та Львівська. Тобто все, що стосується державно-приватного партнерства, концесії, тобто ми фізично розглядаємо проекти, які пропонує обласна держадміністрація, і визначаємо ті перспективні проекти, які можуть бути, в принципі, зацікавлені в іноземному інвестуванні. Ми, як облдержадміністрація, бачимо в своїй роботі основне – це максимально сприяти тому, щоб умови були якнайкращі, щоб інвестор хотів заходити, і тим самим він розвивав, щоб це були своєрідні, так би мовити, точки зростання, які за собою будуть тягнути решта розвитку економіки регіону. Механізм державно-приватного партнерства буде чітко виписаний в законопроєкті про концесію, що готують урядовці і планують подати до Верховної Ради до осені цього року. Мы предполагаем таким образом получить инвестиции в развитие существующих мощностей, как действующих, так и не загруженных абсолютно, соответственно увеличить грузооборот предприятия и, соответственно, увеличить количество рабочих мест. Торік порт перевантажив 2 мільйони 400 тисяч тонн. А в разі реалізації інвестиційних проєктів потенціал підприємства дозволяє довести цей показник до 30 мільйонів тонн. Водночас вдається оновлювати технічний парк, впроваджувати енергозберігаючі технології. Докладніше про плани порту та державно-приватне партнерство розповімо у підсумковій програмі в неділю. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.